Слава Україні! Я Олег Криштопа, це історія для дорослих. Цим випуском ми продовжуємо наш цикл «Історія України для дорослих». Дякуємо за підтримку Фонду відродження. У попередній серії ми зупинилися на тому, як Кремль готувався до загарбання світу, перетворив мешканців Червоної імперії на кріпаків і вкотре спробував знищити українців, щоб вони не повстали проти нього під час очікуваної війни. І прорахувався. Доброго вечора, ми з України. Ще Сталін почав своє перше гібридне вторгнення до Іспанії і зазнав неочікуваної поразки. Там кремлівський соціалізм вперше зійшовся в бою зі своїми потворними дітищами. Так Вінстон Черчилль назвав італійський фашизм і німецький націонал-соціалізм. І ці два соціалізми мали неодмінно зійтися у Великій війні. За що? За Україну, звичайно ж. Зараз розкажемо чому. Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих» і підтримуйте нас на Патреоні. А ми розповімо, як українці били червоних московитів і що при цьому казали. О, пошел в сраку. З середини 30-х в Європі і всьому світі вже непереборно пахло війною. У Китаї десятиліттями тривав громадянський конфлікт, у який все відвертіше втручалися Японія, СРСР і США. У Європі на додачу до комуністичної тиранії з її нав'язливою ідеєю про світову революцію з'явилися ще дві – фашистська і нацистська. Черчилль називав фашизм тінню і потворним дітищем комунізму, бо той чудернацько поєднував як націоналістичну реакцію на червону загрозу, так і популярно серед робітників соціалістичну демагогію. Власне, тому Гітлер і назвав свою партію націонал-соціалістичною, щоб приваблювати і правих, і лівих. Окремої уваги заслуговує роль Кремля у приході нацистів до влади, адже всупереч поширеній думці Гітлер не переміг на виборах у 1933-му. Навпаки, його партія зайняла лише близько третини місць у парламенті, Рейхстазі, і за логікою мала стати опозиційною. Адже уряд мала сформувати ліва коаліція – соціал-демократи з комуністами. От тільки далі стався парадоксальний кунштюк. Справа в тому, що Йосип Сталін повністю контролював Компартію Німеччини, як і всі решта компартій світу. Офіційно це робилося через так званий штаб світової революції – Комінтерн, який об'єднував комуністів всієї планети. А неофіційно через ГУР і НКВД. Тому що насправді чи не всі іноземні комуністи були всього лише платною агентурою Кремля. Це приблизно така ж ситуація, яку зараз бачимо у стосунках РПЦ з закордонними церквами Московського патріархату. Вся моя личная охрана, она состояла из духовных сыновей, монахов, иеромонахов Святогорской лавры полностью. Так от, вождь світового пролетаріату у 32-33 роках раптом заборонив німецьким комуністам блокуватися з ідейно близькими соціал-демократами. Навпаки, наказав їх атакувати і компрометувати. В результаті безглуздої війни між лівами нацисти сформували найбільшу фракцію. А рейхспрезидент генерал Пауль фон Гінденбург був змушений призначити Гітлера канцлером і доручив формувати уряд. Фюрер підметушився і по смерті Гінденбурга, узурпувавши й президентські повноваження, надав собі право видавати закони-декрети, обмежив дію Конституції, створив паралельний нацистський суд, нацистську таємну поліцію, гестапо, а згодом ще й сам став своїм міністром оборони. Тобто був не демократично обраним лідером, а таким самим інтриганом і узурпатором, як Сталін, котрий фактично втрутився у вибори і привів Гітлера до влади. Нікого не нагадує? Владимир Владимирович говорит, что я уже начинаю думать, что он. Гітлер повівся саме так, як Сталін очікував. Відкинув умови Версальського миру, почав мілітаризацію Німеччини і серію гібридних спецоперацій. Зайняв відібрані переможцями Рурську і Саарську області. Потім окупував Австрію.
Казав, що німці і австрійці – це… По сути, один народ здесь это исторический факт. Сталіну таке було не в новинку, бо Кремль сам провів цілу серію гібридних вторгнень після 1917-го. У 38-му теж спробував. Вимагав дозволу ввести війська до Чехословаччини через Польщу, начебто для захисту від Гітлера. Ніхто на це, звичайно ж, не пристав. Всі чудово пам'ятали кремлівське вторгнення до Польщі у 1920-му, яке полякам з українцями тільки дивом вдалося зупинити під Варшавою і Замостям. Гітлер здавався меншим злом, бо хотів захистити не всю Чехословаччину, а тільки прикордонний гористий регіон Судети. Там, мовляв, утискають німецькомовних. Утиски спровокував сам, спонсорував воєнізовані структури судетських німців і спричинив сутички з чехами. Запевняв, це його остання територіальна претензія в Європі. Втягнув у конфлікт ще й Польщу та Угорщину. Ті теж зазіхали на чеські і словацькі землі. Чільні держави Заходу після Першої світової хотіли за будь-яку ціну уникнути нової війни. Тому не втручалися у війну в Іспанії, хоча там могла виникнути нова агресивна червона тиранія. І у 1938-му на Мюнхенській конференції погодилися віддати Судети нацистам. Бо це ж остання претензія. Більше Гітлер обіцяв ні на кого не нападати. На другие страны мы нападать не планируем. Мы на Украину не нападали. І зразу по тому Гітлер пригрозив нападом так званій залишковій Чехії, а словаків змусив проголосити незалежність, інакше погрожував віддати їх своїм союзникам-угорцям. Чехи здалися і були окуповані. Захід цього не визнав, але зрозумів, війна таки буде. От тільки хто і за що воюватиме? Американський журнал «Лук» у березні 39-го вийшов з такою аналітикою. Наступна європейська війна почнеться в Україні. Питання було тільки одне – як Гітлер піде в наступ? Через Польщу чи через Румунію? Чому? Та тому, що українці на той момент були найбільшою бездержавною нацією Європи, та ще й розділеною між 4 державами – Польщею, Румунією, Чехословаччиною та СРСР. Чеська Україна, Закарпаття, начебто тепер відходила Гітлеру, і це начебто він дозволив їй проголосити власну державність. І отут аналітика дала збій, бо Карпатська Україна добилася автономії ще у 38-му від Чехословаччини. Одразу заходилася будувати органи влади і військо, Українську національну оборону, згодом Карпатську Січ. Основною рушійною силою цього стали українські націоналісти, як прибулі з Галичини, так і місцеві. Адже провідник ОУН Коновалець заснував закарпатські осередки організації ще у 30-му. Ось унікальні кадри тих днів, зняті дипкур'єром уряду УНР в екзилі Калеником Лисюком. Гітлер же не те, що не дав карпатським українцям незалежності, навпаки, віддав новопроголошену країну своєму союзнику Міклушу Горті. Саме 14 березня, у день виходу вищезгаданого журналу «Лук», угорські війська вторглися до Закарпаття. Наступали широким фронтом, багатьма колонами одночасно, щоб зайняти всі важливі міста за день чи два. И Киев будет взят так быстро? 1,5-3 дня. 2 дня. Для України Друга світова почалася на 5 місяців раніше, ніж для всього решти світу. Карпатська Січ прийняла бій, хоч не мала ні танків, ні артилерії, ні авіації, а головне – жодного союзника, хоча встигла розіслати звернення до усіх великих держав, крім СРСР. Світова преса рясніла сенсаційними передовицями. Гітлер вже встановлює окупаційний режим у Чехії, а Карпатська Україна чинить опір. Вже наступного дня німецький консул звернувся до командування Січі з вимогою скласти зброю. Куди саме його послали українці, історики сперечаються досі. Лисюк відзняв декілька кадрів із успішним завершенням операції січовиків проти угорців. Ось одна із них. Підпис до неї після нападу повстанців. Фронтові зіткнення тривали тиждень. Січовики зазнали фатальних втрат і відступили в гори. Ще місяць вели партизанську війну, сподіваючись на визнання і підтримку, чи бодай на стурбованість Ліги націй. Нічого не отримали і відійшли за кордон – до Словаччини, Румунії чи Польщі. Багато з них при цьому загинуло. Поляки поверненню загартованих у бою націоналістів раді не були і при нагоді їх таємно страчували. Один із тих, хто вижив, Роман Шухевич, близький соратник краєвого провідника ОУН Степана Бандери.
Разом вони очолять так званий бунт молодих в організації, створять революційне крило, яке виступатиме за здобуття незалежності своїми руками. Пам'ятаєте, як у Франка? Не ридать, а добувати, хоч синам, а не собі, кращу долю в боротьбі. Справа в тому, що напередодні війни удару по ОУН завдали не тільки угорці і поляки, але й Сталін. За його особистим наказом у 1938-му в Роттердамі був вбитий голова ОУН Євген Коновалець, щоб ослабити або розколоти український рух, який міг завадити загарбання. Наступником Коновальця став менш авторитетний Андрій Мельник, який оголосив курс на здобуття союзників. Проти Польщі і СРСР це міг бути тільки Гітлер. Той самий Гітлер, який віддав Закарпаття Угорщині, і той самий, який влітку 39-го торгувався зі Сталіним, скільки йому віддати Західної України при новому поділі Польщі. Віддав майже всю, тільки без Закерзоння. Це зафіксували у таємних протоколах до так званого пакту Молотова-Ріббентропа, хоча правильніше було б назвати його пактом Сталіна-Гітлера, бо рішення приймали саме вони. Рішення про переділ світу і початок Другої світової війни. Це важливо зафіксувати, бо згодом у Нюрнберзі нацистів судили, зокрема, і за злочинну змову задля збройної агресії, за її початок. Це було визнано злочином проти миру. Переможці у 45-му зробили вигляд, що у змові винна тільки нацистська верхівка. Але ні, без Сталіна Гітлер би не вторгся, і війна почалася саме з їхньої змови. Ну, привіт, Гітлерушка. Навіть вірний Горті не підтримав нападу на Польщу. У нього були з нею власні договори, порушувати яких угорський адмірал не збирався. Гітлера підтримала тільки Словаччина, але вона не мала вибору, бо була фактично окупована нацистами. Ще важливий момент. Напад на Польщу Гітлер назвав польською кампанією. Це така диктаторська фішка, щоб не тривожити підвладних. Мовляв, спокійно, ніякої війни нема, не відволікайтеся від своїх справ і ні про що не думайте. Це просто кампанія. Спеціальна воєнна операція йде в строгому соответствии з графіком. Німеччина напала 1 вересня. Вже 3 вересня Англія і Франція оголосили їй війну. А підступний Сталін як міг відтягував власне вторгнення аж до 17-го числа. Гітлер на той час уже почав біситися і погрожував дати незалежність і зброю українцям. Про це також є запис у щоденнику Франца Гальдера, начштабу німецьких сухопутних військ. Нацисти вже зайшли на територію, котра мала відійти СРСР, під Брест і Львів, і точно перемагали. Тільки тоді Сталін оголосив не війну, а визвольний похід Червоної армії. Добив з Гітлером Польщу і поділив награбованим. Оголошення війни від союзників так і не отримав. Не до нього було. Заключение советско-германского договора о ненападении свидетельствует о том, что историческое предвидение товарища Сталина блестяще оправдалось. Після цього війна наче пішла з України, всупереч передбаченню американців. Гітлер кинувся на захід, потім на Балкани. Програв повітряну битву за Англію і вторгся в Африку. Марив походом на Індію. Зі Сталіним чи без нього. Той теж, склавши руки, не сидів. Шантажем змусив країни Балтії впустити свої війська і приєднав їх до СРСР. Висновок – не пускайте до себе російські війська. Саме так ситуацію зрозуміли фіни і дали московитам бій. Там билися і українці. Не зі своєї волі, як призовники в армії Сталіна. І як добровольці у війську Маннергейма. Ось група українських добровольців на чолі зі старшиною армії УНР і колишнім холодноярським повстанцем Юрієм Горліс-Горським. Попри сподівання на швидке захоплення Хельсінкі, Сталін у Фінляндії загруз. Західні союзники допомогти фінам військами не дуже могли, бо були зайняті Гітлером. Тому почали готувати операцію, яка б вдарила по обох диктаторах, а саме перекинути авіацію до Ірану і розбомбити Бакинський та Грозненський нафтопромисли. Все тому, що нафта, кров війни, текла тоді широкою рікою з Радянського Союзу до Німеччини. Сталін постачав Гітлера стратегічною сировиною, паливом, каучуком, молібденом, платиною, лиш би той і далі бив капіталістів. Взамін просив технології і взяв у німців кредит на 200 мільйонів марок. Повернути мав до 1946-го. Сидіти під англійськими бомбами Сталін не захотів, тож війну з фінами швиденько згорнув і вирішив тероризувати інших сусідів – румунів з болгарами. У перших віджав Буковину з Бессарабією, а від других вимагав надати свої порти для радянських військових баз. От тут він нарешті зірвався, бо це були союзники Гітлера.
Це відео ранішнього бомбардування Києва 2022 року, бо з 41-го такого не збереглося. Але текст автентичний, тільки бомбардували не рівно о 4-й, а ближче до 7-ї. А о 12:15 нарком зовнішніх справ Молотова таки оголосив війну. Вітчизняну. Сталін у цей час на 2 тижні зник з публічного простору, шокований провалом своїх комбінацій. Сегодня в 4 часа утра без предъявления каких-либо претензий к Советскому Союзу, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну. Як ви вже напевно знаєте, це брехня. Гітлер оголосив свої претензії у так званій ноті німецького МЗС від 21 червня, яку посол фон Шуленбург мав оголосити рівно в момент атаки. Але Молотов протримав німця в коридорі 2 години і вислухав претензії вже після початку боїв, а потім збрехав, що нічого такого не було. Фейками повниться ефір, вообще інтернет. Московська пропаганда за ці кілька років робила карколомні кульбіти. Спочатку поносила нацистів останніми словами. Саме сталіністи почали всіх своїх ворогів називати фашистами – німців, іспанців, поляків і українських націоналістів. Потім, коли дійшло до союзу з Гітлером, раптом оголосила, що нацисти таки соціалісти і з ними разом треба боротись проти капіталізму. А у 41-му оголосили, що фашизм – це насправді вища форма капіталістичного імперіалізму. Та ні, у 41-му таки почалася війна між 2 соціалістичними режимами. Нацистів називають коричневими за кольором партійних сорочок. Але треба називати червоними за основним кольором прапора, такого ж кривавого, як у більшовиків. Згодом у історіографії з'явиться термін «Перша соціалістична війна». Так назвуть китайсько-в'єтнамський конфлікт 79-го. Ми ж вважаємо, що першою соціалістичною була таки німецько-радянська. На крайній випадок погоджуємося на першу тоталітарну. Україна тим часом стрепенулася. Війна за неї таки почалася. Гітлер в листі до Муссоліні прямо написав, що його шанси на перемогу залежатимуть від контролю над українськими ресурсами – пшеницею, вугіллям, сталлю, марганцем і її 40-мільйонним народом. Усі національні рухи кинулися на батьківщину вслід за німецькими військами. Вірили, що повториться ситуація 1917-го, коли німці підтримали українську незалежність. Треба тільки правильно заявити про себе. Тарас Бульба-Боровець, як представник УНР, почав створювати повстанські загони і бити червоних на Поліссі. Андрій Мельник намагався домовитися з нацистами і отримати владу з їхніх рук за лояльність. А Бандера вирішив поставити Гітлера перед фактом і 30 червня 41-го проголосив у Львові акт відновлення української державності. При цьому опирався на український батальйон німецької армії Нахтігаль, тобто Соловей. Це була диверсійна частина, підготовлена і озброєна німецькою військовою розвідкою, без відома Гітлера. Йому ж провідник написав ще й ультимативного листа з натяком на те, що українці повстануть, якщо їм не дати незалежності. Невідомо, чи читав Гітлер цього листа, але вирішив обійтися без українців. Бандеру і сотні його прихильників кинули за ґрати, почались негласні розстріли. Поліська Січ Боровця саморозпустилася, бо не отримала визнання і не хотіла виконувати накази про масові вбивства. Мельниківську Українську національну раду в Києві нацисти розстріляли в Бабиному Яру. Українську карту спробував розіграти і Сталін. У найскладніші для себе часи, в кінці липня і ще раз у жовтні 41-го, через болгарських дипломатів він намагався випросити у Гітлера мир за відмову від України, Білорусі та Балтії. Але фюрера несло. Він вірив у взяття Москви за 5 місяців. І взагалі у нього все йшло в строгому соответствии з графіком. По плану. Але це була облуда. Не треба недооцінювати міцності тоталітарних режимів. І сталінізм, і нацизм за рахунок тотального контролю і байдужості до життів підлеглих трималися до останнього. А у Сталіна, вчорашнього гітлерового подільника, виявилася ще й солідна перевага – союзники. Влітку 41-го, коли кремлівський горець склав мирні пропозиції Гітлеру, на нього вийшли англійці та американці. Запропонували допомогу – зброю, техніку, авіацію, сталь, алюміній, їжу, одяг, взуття та що завгодно, тільки б той продовжував воювати. І це була та поліняка, яка зламала хребет нацизму. Тільки він про це ще не знав.
Дивіться наш окремий випуск про ленд-ліз і дізнаєтеся, чому його назвали зброєю перемоги. Тим часом Гітлер наче навмисно намагався захлопнути віко труни якнайміцніше. Мало того, що він загруз під Москвою і відмовив у політичних прагненнях українців, він вирішив добити українців економічно. Селянам зберіг колгоспи, бо так зручніше визискувати. В українських містах влаштував голодомор для так званих зайвих їдців. Тут повинні були залишитись тільки ті, хто безпосередньо працював на окупантів. Інші мали зникнути. Розцвіли базари, де містяни вимінювали коштовності, килими, одяг і меблі на їжу. Розцвіла корупція, особливо серед окупаційних чиновників. Україну тоді називали «чорним ринком Райху». Бо кого Гітлер прислав керувати Україною? Тих, кого самі німці презирливо називали «остнітен» – східними затичками. Тобто тих невдах, які не змогли прилаштуватися ніде в Німеччині чи окупованій Європі, і якими затикали кадрові прогалини на Сході, і які крали і шахраювали, наче в останній день. Коли у жовтні 43-го гестапо заарештувало чиновника з генерал-комісаріату Житомир Густава Хьопеля за хабарі і розкрадання харчів, той на своє виправдання вигукнув: «Чому мене? Тут всі так роблять». І все це на тлі відвертого терору та масових вбивств. Керівником Райхскомісаріату України Гітлер поставив тупого і кровожерливого гауляйтера Східної Прусії Еріха Коха. Називав його другим Сталіним, який точно зможе втримати Україну під контролем. Попутного вітра тобі в сраку. А той докотився до ситуації, коли німецького керівника окупованої Чехії, генерала СС Райнхарда Гайдріха на прізвисько «Праський вішатель» ставили Коху у приклад, як гуманістам. Тобто нацисти відмовили українцям у задоволенні політичних і економічних потреб і залишили під управлінням маніяків та злодіїв. Чи могло щось піти не так? Це було неуникненно. Ласкаво просимо до пекла. Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука! І ще одне. Вся ця історія з іграми авторитарних геополітиків, які завели свої народи у глухі сраки, це іконічна ілюстрація того, що не можна дозволяти засиджуватись при владі. Як кажуть, влада розбещує, а абсолютна влада розбещує абсолютно. Бували, звичайно, і протилежні випадки. Франклін Делано Рузвельт у США – єдиний президент, який відпрацював 4 строки поспіль і вів свою країну від перемоги до перемоги. Над Великою депресією, мафією і Гітлером. Або Іван Мазепа в Україні. Але це винятки, які тільки підтверджують правило. Авторитаризм – зло. Західні демократії врешті перемогли і нацизм, і комунізм. І Організація українських націоналістів від однопартійного вождиського принципу врешті прийшла до багатопартійної головної визвольної ради. І гасла «Свобода народам, свобода людині». Як це сталося уже в наступному випуску. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити, а ще поставте лайк цьому відео, щоб його побачило якнайбільше людей. І за можливості підтримуйте наш проєкт на Патреоні. До наступної епохи. Слава Україні!